На календарі 13 жовтня. Вітаю в інформаційній програмі «Час». Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться коротко в анонсі. Сесія облради, депутатські рішення вшанували героїв урочистості до Дня захисника. Монумент у пам'ять – символ зародження життя. Як проїхати в Оловецьке бездоріжжя. Нова робоча станція – відкриття паспортного столу. Зима не за горами – підготовка до сезону. В Ужгороді засідали обласні обранці. Розпочали сесію затвердження порядку денного, на що витратили 1,5 години. Згодом перейшли до депутатських запитів та розгляду інших питань. Більше про хід засідання дивіться далі. Чергове засідання сесії обласної ради. Михайло Рівіс, голова ради, розпочав зі звернення до присутніх з наступною заявою. З мого 40-хвилинного інтерв'ю було вихоплено одна фраза, яка ставить під сумнів про українську влаштованість не тільки мене, а всього депутатського корпусу. Але я вважаю своїм краєм просвітання. І тому я буду піднімати на всіх рівнях питання рівного фінансування Закарпатської області з усіма областями. Я вважаю недопустимим те, що фінансування області у декілька десятків разів відповідне порівняно із нашими сусідами. Нагадаємо, місцевими та всеукраїнськими ЗМІ вже кілька днів шириться інформація, вирвана з контексту під час інтерв'ю Михайла Рівіса. Чиновника звинуватили у сепаратизмі. За слова, цитую, якщо уряд хоче бачити Закарпаття у складі України, він не повинен забувати про наш край. Серед депутатських звернень, які затвердили на сесії, звіт правоохоронних органів щодо перешкод підприємницької діяльності малого та середнього бізнесу. Розповідали про конкретні приклади. Зроблені обшуки. Дуже безцеремонно працівниками прокуратури у керівників підприємств, не в офісі, не в бухгалтерії, а вдома, риючися у спідній білизні, нічого, звичайно, що нічого не знайшли. Мотивують все це тим, що є буцімто дві або три однакові, під однаковими номерами накладні. Далі депутати приступили до порядку денного. Внесли зміни до програм забезпечення медикаментами ветеранів війни, цукровий та нецукровий діабет, програми охорони навколишнього середовища. Одне з питань, що викликало хвилю обговорень – призначення на посаду директора обласного краєзнавчого музею імені Легоцького. Якщо рахувати питання щодо поступлень, хай керівник управління культури скаже, який ще заклад за 8 місяців роботи цього року вніс у спецфонд, заробив 2,3 мільйона гривень. Заробляючи щороку 2,2 мільйони, скажіть мені, будь ласка, що було, в який проект вкладено і проектно-кошторисну документацію розроблено? На даний час нічого не подано, ніяких ініціатив немає. У мене є пропозиція повернутися до розгляду цього питання і ще раз затвердити людину, хай вона працює. Після повторного голосування рішення знову ж таки не проходить. А призначали депутати на посаду директора, що працював не один рік, і по сьогодні Василя Шебу. Він пройшов конкурс на посаду. Однак вже друге засідання сесії питання не проголосували. Так само безрезультатно голосували про погодження звернення Державної служби геології та надр щодо продажу на аукціоні дозволу на користування надрами. Це питання стосується Виноградівського району, тобто Горбківського родовища, який знаходиться на території Виноградівщини. На території Виноградівщини цей Горбківське родовище розробляється з 1961 року, тобто понад 50 років це родовище розвивається. Підприємство припинило свою діяльність. І зараз є люди, є можливість відновити це родовище. Це дасть змогу відновити робочі місця на підприємстві. Фактично ми відмовили, не надали дозвіл, але рішення буде прийнято в користь надр. Геології. Цікаво, що питання, яке винесла на розгляд депутатів пані Наталія, не підтримали і її колеги по партії. На завершення депутати проголосували за депутатські запити, які стосувалися в основному будівництва спортивних майданчиків, ремонту автодоріг, соцзакладів. А також затвердили програму співробітництва між Закарпатською областю Україна та округом Верхня Франконія Німеччина. Гарні перспективи для об'єднання у територіальну громаду мають місто Іршава та село Лоза. В разі утворення громади Іршава стане містом обласного підпорядкування. Міський голова назвав переваги такого об'єднання, тож далі пряма мова. Депутати висловили таку думку, і ми це закріпили в відповідній угоді із Лозянською сільською радою. Суть зводиться до слідуючого. Все абсолютно буде прийматись на однакових умовах, без преференцій. Ні Іршава, ні Лоза їх немає.
Якщо виділяється на одну дитину в школі міста Іршава на ремонт 1000 гривень, ця 1000 гривень йде в село Лоза. Якщо в дитячий садок виділяється певна сума коштів, значить на, чи на квадратний метр, чи на дитину, така ж сама сума виділяється і в місто Іршаву. Крім форс-мажорних обставин. Ми, прорахувавши все це, пішли свідомо на це і враховуючи те, що, можливо, статися ще може щось і таке, про що сьогодні я вам сказати не можу, тому що я цих ризиків зараз не знаю. А ці ризики, вони зв'язані з тим, що пройдуть чи не пройдуть, там є, по-моєму, більше 10 законопроєктів, які повинні забезпечити при їх, тільки при умові їх прийняття, нормальне функціонування територіальних об'єднаних громад. Розширене інтерв'ю з іршавським міським головою дивіться у програмі «Актуальне інтерв'ю» у п'ятницю ввечері. Газовики назвали причину вибуху у будинку у селі Дерсен. Фахівці аварійно-диспетчерської служби Мукачівського відділення управління експлуатації ПАТ «Закарпатгаз» ліквідували наслідки аварійної ситуації, що сталася 12 жовтня. Ситуація виявилася наслідком чергового самовільного втручання у внутрішньобудинкову систему газопостачання. Господарі самотужки демонтували газову плиту. Внаслідок аварії постраждав господар будівлі, який отримав опіки різного ступені важкості. Виноградівські поліцейські знайшли чоловіка, який скоїв ДТП і втік з місця події. Аварія сталася у Виноградові вночі з 10 на 11 жовтня. Автомобіль «Пежо» стояв припаркований на узбіччі в центрі міста. Посеред ночі в нього врізався невідомий транспортний засіб, водій якого зник з місця пригоди, інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Група швидкого реагування водія-втікача знайшла швидко. Ним виявився 36-річний житель села Олешник. ДТП скоїв на своєму ВАЗ-2101. На запитання, чому втік, сказав, що злякався. Чи перебував водій в ту ніч в стані алкогольного сп'яніння, на сьогодні встановити неможливо. На Іршавщині стала смертельна ДТП. В селі Мстичево автомобіль, яким керував п'яний водій, перекинувся в кювет. Від отриманих травм загинув 25-річний пасажир. Водій відбувся травмою грудної клітки. В лікарні з'ясувалося, що водій керував транспортним засобом, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння. За цим фактом поліція розпочала кримінальне провадження. Цигарки у колесах. У пункті пропуску Тиса прикордонники Чопського загону спільно з працівниками митниці виявили тютюнові вироби, які двоє громадян України намагалися незаконно перемістити до Угорщини, заховавши у запасних колесах своїх транспортних засобів. Наразі усі виявлені тютюнові вироби, сума оцінки яких склала понад 7 тисяч гривень, вилучені встановленим законом порядком. На Капуні біля Тячева встановили 18-метрову щоглу для прапору України. У вівторок, 11 жовтня, усі підготовчі роботи були завершені. Близько 20 громадських активістів Тячівщини та воїни АТО, які приїхали у короткотривалу відпустку, самотужки встановили флагшток. Опору для щогли попередньо забетонували кілька тижнів тому. Дві частини 18-метрової труби вивезли на вершину гори під водою, запряженою кіньми. Після кількох годин роботи флагшток встановили та закріпили. Завершились підготовчі роботи спільним виконанням Державного гімну України. Шанували мужність та героїзм усіх захисників незалежності, суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. В Мукачеві пройшли святкові заходи, присвячені Дню захисника України. Духовники усіх конфесій міста провели спільний молебень за захисників та мир в нашій державі. У центрі Мукачева яблуку ніде впасти. Люди зібралися з нагоди Дня захисника України, який припадає на релігійне свято Покров Пресвятої Богородиці. Прийшло на урочистості чимало військових, як чоловіків, так і жінок. Від курсантів, які лише вивчають військову справу, до учасників бойових дій у зоні АТО. Нагороди у мене один воєнкомат, що подарив нагороду, друга у мене за оборону Мар'їнки Красногорівки. Не продамо її, ні за що. За Україну, за мир. За щастя, щоб діти наші не знали того. Свято важливе для нас і для захисників України, рідної неньки. Вже не можемо дочекатися, коли закінчаться всі ці війни, загибель бойових друзів, товаришів. І хочеться одного, багато не вмію говорити, хочеться одного, щоб завжди був мир на землі. І всім здоров'я, міцного щастя, благополуччя і всього найкраще. Багато і цивільних прийшло на центральну площу міста, аби вшанувати подвиг захисників України. Поважаю цих людей, бо вони захищають нашу Україну. Бо це, щоб наші діти бачили, щоб наші хлопчики маленькі, які ростуть, брали приклад від нашого народу і наших мужчин, які нас захищають. Жили під мирним небом і були всі біля своїх домівок, біля своїх сімей, біля своїх дітей. Ну і
Боже, чим скоріше кінчилася ця нісенітниця, яка походить у нас на Україні, бо, правду кажучи, вона нікому не потрібна. Наймолодші мукачівці підготували учасникам бойових дій сюрприз. Власноруч виготовили обереги. Ми зробили мотанки, щоб подарувати воїнам АТО. І щоб їх оберігали, ці мотанки. Винесли державний прапор, звучить гімн у виконанні військового оркестру. Так розпочалися урочистості до Дня захисника України. Представники різних релігійних конфесій спільно молилися за мир і добробут країни. Далі лунали вітальні слова. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників українських кордонів на сході країни. Для наших воїнів, які вже третій рік на сході України ціною свого життя захищають мир та спокій наших громадян, звертаючись у найтяжчі хвилини з молитвою до Святої Богородиці. Святкування Дня захисника України, День Святої Покрови Пречесної Богороди, це відновлення не тільки історичної традиції козацької історії, а й віддання шани заступниці нашого війська Діві Марії. Урочистості продовжили у залі драмтеатру. Аби вшанувати бойовий подвиг та самовідданість закарпатців, які присвятили своє життя служінню українському народу, 20 учасників АТО нагородили медалями «Захисник рідної землі». Завершення – святковий концерт. Монумент у пам'ять полеглих героїв стане символом зародження та продовження життя. До Дня захисника України в Ужгороді відбулася презентація проєкту «Монументу героям», які віддали життя за Україну під час проведення антитерористичної операції. Ідея створення на Закарпатті монументального пам'ятника військовослужбовцям, які загинули у зоні проведення АТО, зародилася ще на початку року. З цього часу, саме з 13 лютого по 13 травня, всі охочі скульптори презентували свої ідеї майбутнього монументу. Перемогу за висновками журі віддали скульптору Василю Олаш. Виплачено гонорари, премії за третє місце, за друге, а той, хто був переможець, він сьогодні є тут, Олашин Василь Степанович, який є, з яким і підписано угоду, договір на проект вже того пам'ятника, який переміг проект і буде споруджено протягом року. Майбутній монумент воїнам представив сам автор. Скульптор в першу чергу розповів про свій задум. В ньому центральною фігурою пам'ятника стане мама, яка тримає на руках дитину, тим самим символізуючи зародження і продовження життя. За фігурою височітиме стела, що буде розташована під кутом до згаданої фігури. На передньому плані і по боках по кругу йдуть рельєфи. На наших рельєфах буде десь виконано около 20 з чим-то фігур, значить тема така – початок народження дитини і розвиток, школа, друзі, батьки, мати, до самого, поки людина йде в армію. Сам монумент буде з граніту та бронзи. Як зазначає автор, на передньому плані також будуть зображені військовослужбовці та волонтери. Загалом площа всієї монументальної композиції займатиме близько 200 квадратних метрів. Розмістять її в Ужгороді на пагорбі Слави. Зі свого боку Василь Олашин відкритий до пропозицій всіх охочих у зведенні пам'ятника. Ми ще согласуємо із учасниками АТО, що ще вони побажають там, як має бути, і то буде зроблено в тій композиції, яка задумана. Пам'ятник полеглим героям планують збудувати протягом року та урочисто відкрити в День захисника України 14 жовтня 2017 року. З автомобільних на польові. Дороги Закарпаття руйнуються швидкими темпами, а місцями автошляхи виглядають навіть гірше, ніж лісові дороги. Тим часом відновлювати їх ніхто не поспішає. Проїхались Воловецьким бездоріжжям мої колеги. Яма на ямі, а подекуди і відсутність асфальтобетонного покриття. Так виглядає дорога, яка сполучає селище міського типу Жденіїво та село Ростока. Варто додати, це курортна зона. Та такий стан автошляхів явно не сприяє розвитку туризму. Природа Воловеччини, як би не вражала краєвидами, та без відповідного рівня інфраструктури, туристи сюди їдуть своїм ходом, як правило, лише раз. Ви тут знаходите дороги, їх нема, тут сплошне бездорожжя. Я його не бачу. Природа красива, приємна, з дітьми поїхати, віддихнути, побачити нашу країну.
Нічого ми не зробимо, такі їздять по Україні такі дороги, їх 80% новину є такі. Та ще більше занепокоєні таким бездоріжжям тамтешні жителі, адже долають такі гори шляхи регулярно. І з дорогами дуже плохо у нас. Не ремонтується вже 30 років. Як був колхоз, туди маленько завозили ще щось. А відтоді той Бог заверне за нас, той забули зовсім. Машину приходиться ремонтувати постійно. Тому що з одної ями вискочив, другу скочив. І проблеми з колесами, з усім. І бензину много йде за те, що яма велика і все то. Відказується на машину. Страшні, ужасно, ну що робити? До збин іще можна миритися, але після збин наверх дуже погані, дуже. Дуже, так що я не знаю, як там взагалі люди ходять. Взагалі немає дороги. Да, вона була побудована, напевно, ще в період після Другої світової війни, і вже на даний момент її взагалі немає. Тобто її не відновлюють, за нею не дивляться, і це просто люди просто своїми силами, що можуть, то закривають яму якось. Знає про проблему дорожнього покриття і директор Жданіївської школи. Адже половина, а це майже 100 учнів закладу, доїжджають на навчання із сусідніх сіл. Дуже великий час доїзду учнів до школи і від школи. Це перше питання. Друге питання, значить, виходять із ладу запчастини, треба часто ремонтувати автобуси. І третє питання, значить, фінансування немає, а треба, щоб це на рівні, напевно, області, губернатора, щоб прийшли, подивилися просто, щоб хоча б зробили якийсь ямковий ремонт. Директор Жданіївської школи одночасно і депутат селищної ради. Каже, неодноразово піднімали це питання не тільки серед громади, а й зверталися до депутатів Оловецької районної ради. Тут є люди, і голова сільських рад зверталися, дуже багато різних звернень писали і до самого президента, і прем'єр-міністра, і до теперішнього губернатора Геннадія Москаля. Ну, скажімо, поки що результата позитивного не було. Надіємося, що на майбутній рік, 2017 року, а знаючи, що в бюджеті закладено набагато більше коштів на 2017 рік, ніж на 2016 рік по ремонту або капітального будівництва доріг, можливо, до нас деякі кошти теж попадуть. Тому що цю дорогу, ну, хоча б відлатали. Тим не менш, стан дорожнього полотна після кожної зими гіршає. Що залишиться після цьогорічної негоди – питання риторичне. Варто сподіватися, що обіцянка облавтодору включити у план ремонт цієї дороги на 2017 рік буде виконана. Вулицями Закарпаття рухалась колона військової техніки. Батальйон оперативного реагування поліції підняли за тривогою та відправили на навчання в Бергівський район. Такі відпрацювання проводяться відповідно до наказу начальника головного управління Національної поліції Закарпатської області, підполковника поліції Романа Стефанишина. Таким чином проводили перевірку боєздатності, технічного оснащення та підвищення рівня професійних навичок правоохоронців. Закидують камінням. Жителі вулиці Менделєєва скаржаться, у вікна їх квартир летить каміння. За словами людей, їх кидають підлітки ромської національності. Наші журналісти звернулися до правоохоронців для вирішення ситуації, тож подробиці у наступному сюжеті. До телеканалу М-студіо звернулися жителі вулиці Менделєєва, що в місті Мукачеві. Люди скаржаться на те, що підлітки ромської національності б'ють вікна в їх квартирах. П'ятницю вечором діти слігали спати і так дивилися телевізор. У нас телевізор під вікном стоїть. І так там сиділи діти на постелі і так дивилися телевізор. І я кинув, слухайте, камінь полетів, просто мало, що не в голову дитини не полетів, щастя, що на постель кинулося. Камінь я зохранила, дивіться, вікна побиті. Вони просто іграються, кидають і тікають от сюди, тікають за той. А в темноті ми вибігаємо за ними, кого зловиш, як вони в табір побігли. Ви бачили, хто саме кидає каміння у вікна? Малі хлопці, 12-13 років. Раз стою на балконі, вийшла на одну хвилину, бо холодно. Ідуть два такі малі, побачили, що я на балконі, вроді став, зав'язую собі шнуровку. І дивиться і другі, і сміються до мене. Я кажу до старого, він закриває балкон, бо холодно. Я кажу, вони будуть бити вікна. Закрила я балкон, тільки ми сіли за стіл, бах, як бахнуло. Просто підняли цей камішек, слава Богу, що цих камней багато щебенку насипали. Просто як гра. Как игра? Какой может быть конфликт у человека, который утром вышел из дому и его нету? Давайте на улице поговорим.
Конечно, почему нет? Почему нет? Конечно, мы все выходим. Причем у нас нет такого, что мы сразу накидываемся. Вот, он вышел, вот у нас вот женщина тоже, человек уже постарше. Оно выйдет, зачем это делаешь? Все, все мирно, мирно. Вот. Нічого, так це діти, вони роблять від, що вони нас не розуміють. Почалося все від того, що зимою сніжками кидали. Ну і потім прийшла весна, літо, кидали каміннями. Вікна практично всі були побиті, близько 10 разів кидали. Так. Я завжди бігаю, коли нам б'ють вікна, коли б'ють сусідам вікна, я завжди ходжу у табор, але ну, то неможливо когось знайти. Нарікають люди і на те, що пізно вночі у них під вікнами молодь починає дебоширити. Окрім побитих вікон, ламають огорожу, а іноді кидають камінням і в людей. Мукачівці кажуть, викликали поліцію, писали заяви, однак це не дало ніякого результату. Аби прояснити ситуацію, наші журналісти звернулися до поліції. 10-го. Жовтня поточного року зареєстрована відповідна заява у нас в журналі єдиного реєстру. Відповідно, на рахунок цього ми звернулися до листом до начальника патрульної поліції міста Ужгорода і міста Мукачева. Тож правоохоронці пообіцяли вирішити проблему і частіше патрулювати у цьому районі. Робимо щотижневі рейди з приводу тих осіб, які в нас стоять підлітки на обліку. Відповідно, робиться з ними профілактична бесіда. І зараз ми спланували рейд і будемо відповідно робити відпрацювання ромського поселення. В свою чергу, люди кажуть, ніколи не конфліктували з ромами, тож сподіваються на мирне вирішення проблеми і на порозуміння. П'ятьом закарпатським студентам призначили стипендії президента України. Відповідний наказ підписала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Серед тих, кому пощастило отримати президентські стипендії, в першому семестрі навчального року 5 студентів закарпатських вишів, 4 з УЖНУ і 1 з МДУ. Нагадаємо, що відповідно до постанови Кабміну від 5 березня 2008 року розмір академічної стипендії президента України для студентів вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації становить 1356 гривень на місяць. З 2008 року її так і не піднімали. Жителі Міжгірщини вже можуть оформити закордонний паспорт у своєму районі. Тут на базі Міжгірського районного сектору міграційної служби області відкрили нову робочу станцію. Які послуги можуть отримати місцеві, дивіться у сюжеті. Пан Антон – один із перших, хто вирішив оформити закордонний паспорт у новій робочій станції з оформлення біометричних документів, що відкрили у Міжгір'ї. Тішиться, що не доведеться для цього їхати в інший район. Каже, це зекономить час та гроші. Давно вже хотів закордонний паспорт зробити, а от зараз звернувся сюди. І сказали, що вже тут працюють. Не дуже удобно для людей. Нова робоча станція запрацювала в районному центрі тиждень тому, та вже послугами скористалися більше півсотні місцевих. Виготовляється паспорт в Україні. Для виїзду за кордон паспорт громадянин України у вигляді ID-карточки. Є в нас температура, де дозволяє брати відбитки пальців, сканувати підпис і здійснювати всі біометричні дії, які відповідають теперішнім нормам. В приміщеннях зробили ремонт, встановили тут необхідне обладнання. На закупівлю робочої станції місцева влада виділила 320 тисяч гривень. Маємо три кабінети, тут приймаємо громадян на закордонні паспорти, там приймаю я в своєму кабінеті людей. По різних питаннях, тому що ми не тільки займаємося виготовленням пас, ми займаємося нелегальною міграцією. Зараз переселенція у нас, тому що міграційна служба в нашому районі займається різними питаннями. Робоча станція з оформлення біометричних документів на базі Міжгірського районного сектора міграційної служби стала 13-ю на карті Закарпаття, де можна оформити закордонний паспорт та ID-картку. Готуватись до зими вже почали на гірськолижних курортах Закарпаття. Хоч перший сніг, який випав ще минулого тижня, швидко розтанув, цілком можливо, цього року сезон розпочнеться раніше, ніж зазвичай, кажуть власники гірськолижних баз. Саме тому тут вже готують траси та спуски. Більше про підготовку до сезону у наступному сюжеті. Перший сніг завжди тішить любителів активного зимового відпочинку. Втім, протримався він у горах всього нічого, однак власники гірськолижних баз вже активно починають готуватися до сезону. Ми фактично засадили травою около 3 гектарів землі. Зараз косим і самі траси, убираємо так, щоб лижникам було, вони не заривались уже в ягоду. Початок сезону тут очікують у листопаді-грудні. Використовувати траси можна тоді, коли шар снігу на них буде не менше 20 сантиметрів. Вразити відпочивальників намагатимуться і цікавими ноу-хау. Зроблена станція підсадки.
посредине горы таким образом, что там всегда есть искусственный снег, и планируем установить в верхней части кресельного подъемника еще на 500 метров мультилифт, который увеличит трассу еще на 500 метров. То есть уже до станции подсадки будет километр 100, километр 200. Мы будем иметь дополнительные трассы как для начинающих, так і тих людей, які длина траси теж грають. А от деякі відпочивальники снігу не чекають. Навіть у дощову погоду готові підкорювати карпатські схили. Кажуть, гори прекрасні у будь-яку пору року. Я з 2012 року, коли вперше побував у Карпатах, і відтоді намагаюся кілька разів на рік сюди завітати разом із дружиною. А втім, ми займаємося переважно пішохідним туризмом. Цього літа не вийшло сюди приїхати. А то вже... Пробуємо, що можна пройти восени. Любимо гори, любимо Карпати, хоча ще жодного разу на таку не були в настільки осінній сезон. Зазвичай це тепло, комфортно, ну і, звичайно, це пішохідний туризм. Хоча наразі це дуже цікаво через те, що дощ людей мало, але природа ще дуже зелена, ще дуже різнобарвна. І дощ не заважає і не псує красу Карпат. Наскільки примхлива буде погода цієї осені та коли нарешті випаде справжній сніг, поки невідомо. Та на гірськолижних базах кажуть, відпочивальникам-екстремалам вже час починати готувати лижне спорядження та слідкувати за прогнозами синоптиків. Такою була інформаційна картина дня. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. До зустрічі в наступних випусках.